Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтесь разом із нами і довіряєте нам. Доброго вечора. Мене звати Аліна Блохіна і рада представити вам гостя цієї ефірної години. Це Віталій Касько, заступник Генерального прокурора України у 2014-16 роках. Пане Віталію, доброго вечора. Добрий вечір. Власне, розпочинаємо ми із такого. У Міжнародному валютному фонді заявили, що умовою для перегляду програми розширеного фінансування та виділення траншу кредиту для України є ухвалення закону про антикорупційний суд та приведення цін на газ до ринкового рівня. Власне, про це повідомив глава представництва МВФ в Україні Йоста Люнгмен. Нагадаю, що 22 грудня проект закону про Вищий антикорупційний суд від президента Петра Порошенка зареєстровано у Верховній Раді. А також зареєстровано ще 3 альтернативні законопроекти. Автори – це депутат від БПП Сергій Каплін, депутат від Батьківщини Ігор Луценко та група депутатів від фракції «Самопоміч». Раніше голова представництва Європейського Союзу в Україні Хюг Мінгареллі заявив, що антикорупційний суд в Україні необхідно створити терміново. Пане Віталію, власне, з цього ми розпочинаємо з вами розмову, тому що фактично ви були представником і були у Генеральній прокуратурі, були представником державного обвинувачення в одній з перших, знаєте, найгучніших, напевно, антикорупційних справ. Це справа діамантових прокурорів. Ми до неї ще сьогодні повернемося. І хотілося б вашу позицію почути, власне, щодо взагалі створення цього антикорупційного суду. Чи знайомилися ви з документами, які зареєстровані у парламенті? І от бачимо, що зараз міжнародна спільнота, зокрема МВФ, Світовий банк, тиснуть на Україну, що нам потрібно створити, і потім з'являються ще ось такі додаткові вимоги там щодо, до прикладу, ціни на газ. От ваш коментар, ваша позиція, прошу. По-перше, законопроекти я дивився. В першу чергу я дивився законопроект, який був внесений президентом у грудні минулого року до парламенту і вже висловлював свої, в тому числі, критичні зауваження щодо цього законопроекту. Ну, основні з критичних зауважень – це те, що вимоги до кандидатів в судді антикорупційного суду вони завищені. Практично в Україні це одиниці людей, які можуть подаватися і претендувати на посади суддів. Друге – це підсудність. Вона відрізняється від підсудності Національного антикорупційного бюро в бік розширення. Ну і третє, найголовніше, що якщо виконувати цю процедуру, яка встановлена проектом закону, то антикорупційний суд, про який так багато говорять, можна буде створити не раніше наступного року, 2019-го, що по великому рахунку явно не відповідає очікуванням міжнародних організацій і донорів. Що стосується моєї особистої думки, я теж неодноразово про неї говорив, я не бачу створення антикорупційного суду вирішення проблем боротьби з корупцією в Україні, тому що, на мою думку, в Україні найбільша проблема – це відсутність правосуддя. І створення якоїсь вузької юрисдикційної інстанції судової не вирішить ці проблеми. Та сама справа діамантових прокурорів, як розглядалася, так і буде розглядатися в загальному кримінальному суді, а не буде розглядатися в антикорупційному. І дуже багато інших і кримінальних, і некримінальних справ будуть розглядатися в суді, до якого українські громадяни не мають довіри. У цьому є найбільша проблема. Якби у влади було бажання створити правосуддя, то не потрібно було би створювати антикорупційні суди. Якщо ми віримо в те, що влада, не маючи бажання створити справедливий суд, при цьому створить справедливі, чесні, об'єктивні, непідкупні антикорупційні суди, то я в це не вірю. Але дивіться, оскільки лунають такі досить жорсткі вимоги від представників, власне, Міжнародного валютного фонду, то ми розуміємо, що ймовірніше за все законопроекти, можливо, з певними змінами до другого читання, законопроект, можливо, президентський, буде проголосований, процедура створення Вищого антикорупційного суду, вона все одно запуститься, все одно ця інституція у зв'язку із тиском міжнародної спільноти, вона буде створена. От ви сказали про його неефективність, сказали про те, що... Я не сказав про його неефективність. Я сказав про те, що створення антикорупційного суду саме по собі за нинішніх політичних реалій не вирішить проблем з правосуддям в Україні, якого по суті немає. Ні довіри до правосуддя. Вирішить зміна влади і політичної волі. І в такій ситуації будуть змінені суди як такі. І всі суди будуть отримувати достатній рівень суспільний двір, виносити справедливі рішення. Ми не будемо говорити про те, що нам потрібно створити чистий потічок в болоті, про який ми зараз говоримо. Намагаючись вирішити проблему шляхом лікування симптомів, а не хвороби самої як такої. А про те, що ви говорите, дійсно, швидше всього, цей суд все-таки буде створений. І тут можливі два варіанти. Або він буде створюватись настільки довго, що його створення вийде за межі вже повноважень нинішнього парламенту і президента. Тобто ми не побачимо найближчим часом результатів його діяльності, в тому числі не зможемо оцінити ефективність. Або він буде створений раніше, але за такими критеріями, що судді будуть підбиратись відповідним чином. То вони
суд сам буде сформований за, в принципі, тими самими ж правилами, що формується більшість зараз державних органів України. Тобто конкурси будуть підконтрольними, і судді, які увійдуть до антикорупційного суду, в принципі, будуть виконувати те, що потрібно для вищого політичного керівництва. Ну, мені знову ж таки такий політичний суд, такий антикорупційний суд не потрібно. Тоді питання таке: от коли говоримо про антикорупційний суд, багато хто говорить про те, що фактично справи Національного антикорупційного бюро, вони десь зависають у судах саме тому, що немає профільної інституції, яка би займався цими справами. Що справи НАБУ не те, щоб розвалюються, але вони, скажімо, досить повільно рухаються, не доходять там до певних своїх логічних завершень, вердиктів саме через брак цього антикорупційного суда. Чому, на вашу думку, справи НАБУ не доходять до свого логічного завершення? На мою думку, справи НАБУ в першу чергу, але і інших правоохоронних органів не знаходять свого логічного завершення, в першу чергу через те, що судді в Україні не є незалежними. В тому числі і в першу чергу від правоохоронних органів і від сторони обвинувачень. Тому що я неодноразово чув заяви суддів, в тому числі керівників суддівського самоврядування, про те, що справи, які направляються до суду, не містять достатньо доказів для того, щоб по них можна було дістати обвинувальний вирок суду. Але суди в цьому випадку, будучи залежними від сторони обвинувачення, просто тягнуть час, не виносячи рішення. Що ми мали б отримати, якби в Україні було правосуддя? Суди мали б швидко поставити крапку в кожній з таких справ. Якщо там є склад злочину, є достатні докази, особа засуджена, перебуває в місцях позбавлення волі, відбуває покарання. Якщо немає доказів, якщо немає складу злочину чи події злочину, якщо докази зібрані з порушенням прав людини неналежним чином, це має бути виправдальний вирок, а він має бути дуже швидко постановлений. Швидко, публічно, в публічному процесі. Ми зараз не маємо жодних результатів, ні обвинувальних вироків, ні виправдувальних вироків. Я думаю, що причина не в тому, що немає антикорупційного суду, а причина в тому, що в Україні відсутнє незалежне правосуддя. От якраз про результати і про ту справу, яку ми вже згадували під час нашої розмови, власне, нагадаємо і нашим глядачам, 5 липня 2015 року чиновники ГПУ та прокуратури Київщини піймали на хабарі. СБУ провела обшук у головному слідчому управлінні Генпрокуратури. У результаті був затриманий перший заступник начальника головного слідчого управління Генпрокуратури Володимир Шапакін та заступник прокурора Київської області Олександр Корнієць. За даними слідства, вони вступили у корупційну змову та отримали хабар у розмірі 3 мільйонів 150 тисяч гривень. Зловмисники вилучили техніку у підприємства, що займалося видобутком піску в Київській області, чим заблокували власне його роботу. За так звану допомогу у поверненні техніки прокурори через посередників вимагали та отримали гривневий еквівалент 150 тисяч доларів США. Підприємець Валерій Гібеленко виступав посередником у цій схемі. При проведенні обшуків було виявлено понад 500 тисяч доларів готівку, автомат Калашникова і холодну зброю, багато ювелірних виробів і 65 діамантів, після чого скандальних прокурорів, власне, і стали називати діамантовими. Експерти Харківського науково-дослідного інституту судових експертиз діаманти оцінили у понад півмільйона гривень. Ми з вами, пане Віталію, зустрічалися на судових процесах, саме щодо затриманих, власне, про яких я зазначила. Зараз, чи слідкуєте ви за цією справою? Що відбувається, власне, із Шапакіним і Корнієцем зараз? Тому що, дійсно, досить гучною була ця справа, не була великого резонансу. Зараз немає, скажімо так, якогось, знаєте, ось цього заповненого поля інформаційного щодо цих персон. Ну, я слідкую, звичайно, за розвитком подій у цій справі і неодноразово піднімав питання про те, що судові засідання у цій справі відбуваються, м'яко кажучи, мляво, з перервами в місяць, півтора-два, постійно переносяться. І причин, я думаю, декілька. Ну, по-перше, на початкових етапах були допитані свідки, які підтвердили факт передачі хабаря, які підтвердили обставини, за яких відбувався злочин, щодо якого було пред'явлено обвинувачення. І за таких обставин виправдати фігурантів виглядало би вкрай дивно для нинішньої судової системи. А з другого боку, ця справа, на відміну від багатьох інших, вона набула дещо такого політичного резонансу. Ну і від собі. Зараз суд постановляє вирок про те, що Шапакін і Корнієць винні, призначає їм реальне покарання. Що це означає? Що Касько і Сакуралідзе були праві, а Шокін і
інші деякі заступники Генерального прокурора, які до цього часу працюють, і захищали свого часу цих прокурорів, повідомляючи про процесуальні порушення, про відсутність доказів, виявляється, були неправі. Ми чудово пам'ятаємо, як був призначений Генеральний прокурор Шокін, ким призначений, як важко він звільнявся. Ну, тобто, на мою думку, ця справа вже набула такого політичного резонансу, що керівництво держави не може собі дозволити засудження цих осіб публічно, тим самим підтвердивши факт злочину, належність зібраних доказів, достатність доказів і так далі. Тому мені здається, що політика тут одна – відтягнути кінцеве рішення якомога довше, для того, щоб просто про цю справу фактично забули. Ну, але дивіться, Шокін же зараз не на посаді. Яка тоді загроза для нього виникає, якщо цю справу буде доведено до певного вироку? Шокін не на посаді, але його хтось призначав на посаду і хтось важко звільняв з посади. Тоді, коли ви представляли державне обвинувачення у цій справі, також разом з групою прокурорів, ЗМІ писали про те, що, власне, через цю справу у вас був конфлікт із тодішнім очільником Генеральної прокуратури Шокіним. Чи був і, власне, чому? Безумовно, був, і це з'ясувалося буквально через декілька днів після початку розслідування, оскільки ми з'ясували про те, що ці особи, Шабакін і Корнієць, які були затримані, де-факто були наближені до тодішнього генерального прокурора. Він відповідним чином відреагував. Корнієць заговорив про те, що він йому прямо в очі казав про те, що буде захищати їх до кінця. Про це є достатньо повідомлень у ЗМІ, і практично цього ніхто не заперечував. Тому проти нас почалася кампанія з кримінальних проваджень, службових перевірок і інших заходів, в тому числі політичного характеру, для того, щоб виправдати нас з органів прокуратури і тим самим припинити такий збій у системі. По суті, це розглядалося вищим керівництвом прокуратури як збій у системі, яка налагоджено працювала, і раптом чомусь почала збоїти людей з топ-керівництва прокуратури, раптом вирішили притягнути до відповідальності. Звичайно, це не відповідало інтересам системи, система таким чином себе захистила. Тобто, фактично, ви собі підписали самі вирок цієї справи? Ну, ми розуміли, на що йдемо, і зробили це свідомо. Що зараз із Шабакіним і Корнієцем? Тому що, якщо я не помиляюся, тоді суд призначав їм мільйонні застави, які вони згодом сплатили. Що з ними зараз? Де вони? Вони, наскільки я розумію, знаходяться в Україні, відвідують оці нечасті судові засідання. Ну і я так розумію, що мають певні запевнення щодо того, яким чином це провадження дістане своє вирішення. Тобто, я думаю, вони очікують якогось дуже повільного розвитку подій і того, що ця справа буде зам'ята в кінцевому рахунку. Що із, власне, тими слідчими, які займалися? Я знаю, що багато хто переведений до інших підрозділів. Більшість звільнена, багато хто переведений до інших підрозділів. Лише один з прокурорів, який не був провідним прокурором у цьому кримінальному провадженні, але був одним з членів групи, залишається до цього часу в групі прокурорів, які підтримують обвинувачення. По суті, ніхто з тих, хто реально цю справу починав і був в курсі з самого початку всіх подій, не лишився в числі прокурорів, які її доводять до кінця. Ну, зі зрозумілих причин. Чи змінився підхід до таких справ, от, на ваш погляд, з тих пір, як ви залишили Генеральну прокуратуру? Ну, дивіться, сама Генеральна інспекція, прокурорів, якою я курував на той час, вона, за моїм переконанням, була тимчасовим явищем. По одній простій причині, тому що ми її створювали на той час разом з Сакварелідзе, коли ще не було Національного антикорупційного бюро. Це був тимчасовий підрозділ для того, щоб розслідувати топ-корупцію прокурорів до того часу, як не буде створено Національне антикорупційне бюро, до якого перейдуть ці повноваження. На сьогоднішній момент такого явища, як Генеральна інспекція, вона існує в Генеральній прокуратурі, але вона не має повноважень розслідувати топ-корупцію прокурорів. Вона займається якимись внутрішніми розслідуваннями. По суті, це департамент внутрішніх розслідувань Генеральної прокуратури, який в разі виявлення корупції має продавати матеріали в НАБУ. Тому вони гіпотетично не можуть. І якщо б вони це робили, вони б порушували підслідність, компетенцію. Відповідно, це все перейшло зараз до Національного антикорупційного бюро, і саме від них ми маємо очікувати гучних справ про корупцію прокурорів. Гучні справи ми маємо, і маємо гучні справи щодо корупції. Можемо згадати справу пана Мартиненка, можемо згадати... Ну, якщо прокурорів Кулика, наприклад. Можемо згадати Розенблата, Полякову, багато чому можемо згадати, але де результат?
Ну, я не думаю, що ми маємо розглядати результат як щось аморфне і загальне. Ми маємо дивитися на кожне конкретне провадження і на те, чим воно закінчується. Розенблат, Поляков, наскільки я розумію, не в суді, В парламенті. в парламенті. Мартиненко теж не в суді. Що у нас в суді? Давайте згадаємо. Що у нас в суді? От. Ну, на сьогоднішній момент дійсно вже минуло майже, вже третій рік пішов діяльності бюро. І якщо говорити про такі серйозні резонансні справи, то поки що судових вироків немає. Судових вироків немає, і багато з цих справ навіть не дійшли до судового розгляду. Я вже висловлював свою точку зору з цього періоду. Я думаю, можливо, колись її почують наші антикорупційні органи. На мою думку, захоплення кількістю проваджень оцих корупційних перед якістю, воно грає злий жарт з антикорупційними органами. На мою думку, треба зібрати 10, 12, 15 серйозних топових кримінальних проваджень про корупцію і довести кожне з них до логічного завершення, продемонструвавши суспільству а. якість розслідування, б. переконливість доказів, в. наявність реальних вироків з засудженням. Для цього не потрібно мати 400 чи 500 кримінальних проваджень. Достатньо буде таких 10, 12, 15 вироків і реальних засуджень для того, щоб чиновники схильні до корупційних дій зрозуміли, що це буде тягнути за собою реальне покарання. А захоплення кількістю перед якістю не завжди має позитивний ефект. Ми ще згадаємо, власне, одну справу. 11 жовтня 2017 року детективи НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури затримали заступника міністра оборони України Ігоря Павловського і директора департаменту держзакупівель і постачання матеріальних ресурсів Міноборони Володимира Гулевича за розтрату понад 149 мільйонів гривень держбюджету під час закупівель палива для Міноборони. Їм загрожує від 8 до 12 років ув'язнення. Павловського заарештовано на 2 місяці. Власне, 12 жовтня НАБУ повідомило про підозру ще 2 чиновникам Міноборони у розтраті державних коштів при закупівлі палива. Компанія Trade Commodity, на думку НАБУ і САП, причетна до злочинної схеми щодо закупівлі палива. Слідчі підозрюють офіційного власника і директора компанії Вадима Майка і неформального керівника Володимира Гарькавого. За даними ЗМІ, підозрювані у причетності до розкрадання посадовці ТОВ Trade Commodity втекли. Нардеп з БПП Сергій Лещенко заявляв, що Trade Commodity фінансує бізнесмен Андрій Адамовський. Власне, за версією слідства, на початку минулого року у Міноборони відбулася процедура відкритих торгів. Організатори затвердили постачальника. Загальна сума договору становила понад 1 мільярд гривень. Однак згодом уклали кілька додаткових угод, за безпідставно збільшили вартість товару. Ну, хотілося б і про цю справу, пане Віталію, також поговорити. Власне, що вам відомо, власне, станом на зараз? Я можу апдейт невеличкий зробити. Зробіть, я думаю, будь він буде корисний, в тому числі нашим глядачам. Заступник міністра оборони, якого я не представляю, в цьому провадженні Павловський, не просто не заарештований, він поновлений, ходить на роботі, і спеціалізованій антикорупційній прокуратурі відмовили в усуненні його від посади, говорячи про те, що в нього немає запобіжного заходу зараз пов'язаного з обмеженням свободи його пересування. Він знаходиться на роботі як заступник міністра оборони і працює далі на сьогоднішній момент. Пан Трофименко, якого ми представляємо, знаходиться на особистому зобов'язанні після незаконного затримання. Йому зняли обов'язки щодо носіння електронного браслета. Він знаходиться в Україні, нікуди не дівається, при тому, що немає ані браслета, ані навіть обов'язку повідомляти слідчого про виїзд за межі населеного пункту, який теж був знятий судом. Знаходиться на місці, щоб ви розуміли, жодного разу на слідчі дії його не викликав. Після затримання 17 жовтня, тобто слідству, в принципі, не потрібні ніякі свідчення і докази від цієї людини. Ну, на сьогоднішній момент ситуація така. Останнє, що було зроблено слідством, це продовжено строк розслідування до 6 місяців, при тому, що по великому рахунку розслідування йде вже майже 1,5 року. Як на мене, можна було б вже давно прийняти рішення, якби там були будь-які докази корупції щодо направлення цієї справи до суду. До цього часу цього не зроблено. А щодо безпідставного підняття цін, знову ж таки, це було предметом неодноразового обговорення в ЗМІ, в тому числі і на прес-конференції відомій. Закон про публічні закупівлі дозволяє в разі коливання цін на ринку піднімати в межах встановлених законом ціни. Це було зроблено погодженням сторін, підтверджено документально і абсолютно відповідає закону про публічні закупівлі. Єдине, в чому могла б бути корупція, якби такі дії вчинялися за хабарі, відкати
чи будь-які інші переваги, які надавалися. Таких доказів на сьогоднішній момент слідство не надало. От ви вже згадали, пане Володимире, Трофименко, власне, що зараз із компанією Trade Commodity? Власне, зазначу, що офіс зареєстрований у Кам'янському, Дніпропетровській області, у житловому будинку, і під час слідства НАБУ, власне, допитували одного з керівників компанії, якого ви назвали. Що, власне, зараз із компанією Trade Commodity? Чому ви свого часу вирішили захищати? Ну, я захищаю пана Трофименка, який не є посадовою особою Trade Commodity. Що стосується компанії, то, наскільки мені відомо, правоохоронні органи зробили все, щоб заблокувати діяльність цього суб'єкта підприємницької діяльності, тому що просто арештували рахунки компанії, і вона не має можливість здійснювати бізнес-активності. При цьому порушивши законодавство, тому що Кримінальний процесуальний закон забороняє такого роду обмеження прав суб'єктів підприємництва, тим більше, коли в цьому немає абсолютно ніякої потреби. Є певний епізод, який слідство вважає необхідним розслідувати, це не означає, що потрібно заблокувати всю роботу підприємства. По суті, це створює таку нецінову конкуренцію, тому що підприємство, по суті, не може виходити з пропозиціями працювати на ринку, воно не може виконувати свої попередні зобов'язання, що потягнуло зараз серйозні процеси господарські щодо відшкодування збитків в тому числі. Ну і в кінцевому рахунку їх будуть відшкодовувати з того, хто незаконно застосував такі заходи. Ситуація на сьогоднішній момент така. Ви сказали про те, що фактично слідчі дії проводяться досить кволо. Чому? Чому тоді те, що, скажімо, так само досить активно обговорювалося і суспільством, і засобами масової інформації, отак знову ж таки, зникло з цієї площини. Що стосується даного конкретного кримінального провадження, то з того, що я бачу з наданих слідством матеріалів, я так розумію, що немає з чим іти до суду на сьогоднішній момент. Тому або слідство хоче ще щось знайти, і тому просить у прокуратури час для продовження слідства, або хоче просто, щоб про ці резонансні затримання забули, для того, щоб легше було вийти і пояснити, що ми розібралися і, на жаль, ознак корупції не знайшли. Одне з двох. Те, що пан Павловський повернувся на свою посаду, як ви оцінюєте? Я оцінюю це як те, що сторона обвинувачення не надала доказів того, що він якимось чином міг впливати на слідство, і що, в принципі, підозра щодо нього має під собою ґрунт. Тому що суд і першої апеляційної інстанції розглянув все те, що надала прокуратура, і відмовився відстороняти його від займаної посади. Тобто, фактично, якщо ця справа зараз потрапила б до суду, то вона, на вашу думку, розсипалась? З того, що я бачив, жодних ознак корупції там немає. І порушень законодавства більше того, як таких про публічні закупівлі також. А на чому тоді ґрунтується позиція обвинувачення? На сьогоднішній момент ґрунтується на припущеннях. А там побачимо. Побачимо. Переходимо до ще однієї теми. Катарський телеканал Аль-Джазіра опублікував рішення Краматорського райсуду, у якому описана схема виведення з України $1,5 мільярдів оточення екс-президента Віктора Януковича. Зокрема, журналістів зацікавив той факт, що рішення суду було засекречене. Документ був опублікований на сайті видання «Українська правда». Його колектив отримав від телеканалу Аль-Джазіра. Гриф цілком таємно. На документ поставив генпрокурор Юрій Луценко, який не так давно звітував на парламентському комітеті з питань нацбезпеки і оборони, пояснював, що він засекретив, власне, рішення Краматорського суду, оскільки там були певні підприємства, зазначені, власне, для безпеки, можливо, скажімо так, цих підприємств і її людей, які їх очолюють. Власне, пане Віталію, чому питання грошей Януковича і його оточення розглядав Краматорський суд? Чому, на вашу думку, було засекречено це рішення? І ще найцікавіше питання. Чому телеканал Аль-Джазіра отримав у своє розпорядження, власне, документ, який був із грифом цілком таємно? Дуже важко мені сказати, як журналісти знайшли цей документ, але з другого боку вони ж не зобов'язані розкривати джерела, які надали таку інформацію, тому ми мусимо виходити з того, що рішення вже стало оприлюдненим. Ви знаєте, мені б не дуже хотілося довго пояснювати юридичну природу цього рішення складними юридичними термінами. Я зупинюся на двох речах виключно, про які, до речі, мало хто говорить. Перше, це те, що оскільки я свого часу писав зміни до законодавства по спецконфіскації, якими скористалася зараз Генеральна прокуратура для здійснення цієї спецконфіскації, але скористалася, м'яко кажучи, специфічно, не так, як того вимагає закон, то, по-перше, слід врахувати, що спецконфіскація не може здійснюватись на підставі угоди про визнання винуватості.
І тому мені, в принципі, по великому рахунку все одно, що написано в самій угоді про визнання винуватості, тому що вона не може містити такі елементи, як спеціальна конфіскація. Так? То вона, в принципі, неможлива за угодою про визнання винуватості. Друге. Що собою представляє такого роду спецконфіскація? Простіше всього це пояснити на прикладі засобу масової інформації. Уявіть собі опозиційний засіб масової інформації, який не подобається владі. Там знаходиться директор, заступник директора. І от правоохоронні органи порушили провадження проти заступника директора, зловили його на чомусь іншому. Сіли з ним за стіл і кажуть, ми або зараз це направляємо до суду, і ти одержуєш реальний строк, або підписуєш з нами угоду про те, що цей телеканал займається терористичною діяльністю, розповсюдженням інформації на користь іноземної держави, і ми в результаті цієї угоди конфіскуємо цей телеканал. Тобто власники телеканалу дізнаються з якоїсь угоди про визнання людини, найманого працівника, про те, що канал конфіскований. Приблизно таку ситуацію ми маємо і в цьому випадку. Воно нібито з точки зору українського законодавства дуже важко оскаржити, тому що є два суб'єкти, які між собою домовилися, яким не цікаво оскаржувати це рішення. Але ж неодноразово ми з вами говорили, що є міжнародні інструменти. І судячи з усього, власники активів, вони вже починають ними користуватися. Зокрема, це звернення до Європейського суду з прав людини в кінцевому рахунку, який буде перевіряти дві речі. Чи порушена, чи не порушена стаття 1 першого протоколу Європейської конвенції про захист прав людини, це право власності, і чи був справедливим суд. Що з першим, що з другим – великі проблеми. Якщо говорити про статтю 1 першого протоколу, то там будуть перевіряти законність. Перше перевірять, як дотримано було національне законодавство. Подивляться, за національним законодавством може бути угода про визнання винуватості і спецконфіскації? Не може бути. Далі навіть не будуть перевіряти. Проблема в іншому, що через декілька років за наявності такого рішення Європейського суду держава буде змушена відшкодувати цим власникам, чи вони номінальні, чи ні, хто ці люди. Тому що, по-моєму, до цього часу ще слідство не розібралося, хто саме стоїть за цими активами в кінцевому рахунку. Не лише конфісковане майно, але я підозрюю справедливу сатисфакцію за порушення цих норм конвенції. Оце є найбільша загроза. Чому вона зараз виглядає як не дуже проблемно? Тому що таке рішення буде через декілька років. І, можливо, ті люди, які застосовують таку спецконфіскацію, вони вже не будуть ні на своїх посадах, і, відповідно, не будуть відповідати за це. Чому взагалі цим питанням обіймався Краматорський суд? Тому що, наскільки я розумію, це, мабуть, суд, який погодився прийняти такого роду рішення. Чи можна відстежити, куди йдуть конфісковані кошти? Тому що я згадувала про звіт генпрокурора, власне, на комітеті парламентському. Він розповідав, стільки-то продали там в оборонний сектор, віддали Нацгвардії, Нацполіції, стільки-то тим. Чи можна відстежити, власне, куди пішли конфісковані кошти? Чи не дійшли вони до державного казначейства? Звідки вони потім потрапили з держказни? Я думаю, гіпотетично можна. І я думаю, що Міністерство фінансів мало би надати детальний звіт суспільству про те, як вони витрачені, а мене більше хвилює інше, як їх у випадку встановлення порушень міжнародними інституціями потім віддавати. Тобто ви переконані в тому, що їх доведеться віддавати? З того, що я бачив, я як юрист, я можу чітко сконструювати, як звернутися до міжнародних інституцій, як отримати ці кошти назад разом з відсотками за порушення норм конвенції. Тому моя думка така. А чи зможуть це зробити юристи, які представляють власників чи номінальних власників? Подивимось. Чи можна зараз говорити про те, що, от ви сказали, ті люди, так, чи кому належать, власне, ці активи, ми от говоримо так досить образно. Оточення Януковича, генпрокурор говорить про 30 людей, які залучені до певного організованого злочинного групування. Коли стане відомо, хто ці люди? Поіменно, чи стане відомо? Це дуже правильне питання. Чому? Тому що собою представляє спецконфіскація? Це конфіскація тих активів і майна, яке має зв'язок з вчиненим злочином. Знаєте, радянська конфіскація, це так звана основна конфіскація, або конфіскація як покарання, це конфіскація всього майна особи, незалежно від його походження. А спеціальна конфіскація, вона тому і спеціальна, що вона має стосунок
до злочину. І орган досудового розслідування повинен чітко продемонструвати, яким чином це майно було вкрадено, куди переведено, де опинилося і, відповідно, чому конфіскується. Якщо цього не продемонстровано у вироку, а цього не продемонстровано у вироку, тоді про спецконфіскацію мова не може йти. Поки що наші правоохоронні органи доволі часто плавають і не розуміють відмінності. Але спецконфіскація, її природа саме така, і ви правильно сказали, що дуже важливо, щоб було чітко продемонстровано, звідки вони взялися, кому належать, звідки були вкрадені, як опинилися, яким способом опинилися в тому чи іншому місці, на тому чи іншому рахунку, в тому чи іншому активі. Це має бути все чітко прописано в судовому вироку. Тобто у нас механізм спецконфіскації, скажімо так, застосувався трохи плаваюче. І якщо наразі піти, до прикладу, до Європейського суду із прав людини, то можна виграти справу і повернути Я ці вважаю, кошти? що так. Чи піде хтось повертати кошти? Думаю, що так. Не думаю, що активи в такому розмірі залишаться. Або є якась домовленість, про яку ми з вами не знаємо, про те, що взамін на те, що ці особи не йдуть до міжнародних інституцій, їм, наприклад, гарантується недоторканність в тій чи іншій сфері. Якщо така домовленість буде, тоді вони не будуть оскаржувати це до міжнародних інституцій. Ще один момент. Згадаємо, власне, 11 квітня 2016 року вам намагалися вручити підозру у зв'язку із махінаціями зі службовим житлом. Давайте згадаємо, власне, як це було. Суслик Миколайович, заступник начальника департаменту, начальник управління Генеральної прокуратури України. Пожалуйста. Да. Мой пока. Так? Да. Ну. З дорученням заступника Генерального прокурора України повідомляю вам про підозру вчинені Романа Михайловича Говди. Повідомляю вам про підозру 10 квітня 2016 року, 10 годин 15 хвилин. Про вчинення кримінальних правопорушень передбачено частиною 4 статті 190 та частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України. Татар Івана Франка, машина 4700, облита фарбою, чи не знаю, чим вони її облили. Пункт 12. Заявляти клопотання про проведення процесуальних Мисне дій про пошкодження забезпечення чужого майна, вчинення злочину. Вони тут самі знімають це на відео. Оце познімаєте гарненько, що вони робили. Ну і нагадаємо нашим глядачам, що, власне, за зверненням тодішнього генерального прокурора Віктора Шукіна суд заарештував, власне, трикімнатну вашу службову квартиру. До цього Солом'янський розсуд Києва 20 січня задовольнив скаргу народного депутата Ігоря Луценка і зобов'язав НАБУ розслідувати факти отримання вами службового житла. Згодом ви заявили, що не можете більше залишатися на посаді заступника генпрокурора через корупцію, свавілля і беззаконня. Повідомили, що подасте рапорт про звільнення після спілкування із засобами масової інформації. І тоді зазначили, що щодо свого звільнення ви радилися з іноземними партнерами. У Генпрокуратурі тодішню вашу заяву назвали піаром. От, власне... Тільки це навпаки було. 16 лютого я вийшов на прес-конференції, повідомив про те, що звільняюся з Генеральної прокуратури, а в квітні вони порушили ці всі провадження і почали це дійство. Тобто не після того, як вони порушили провадження, я звільнився, а до того. Добре, дякую, що ви, власне, скоригували мої слова. Що от зараз з цією історією, власне, що це була за службова квартира? І от ми вже з вами говорили про те, що ваші стосунки з тодішнім генпрокурором Шокіним були напружені у зв'язку з, скажімо, робочими моментами, певною... Можна назвати це робочим моментом. Провадження назвемо робочим моментом, от ми вже з вами поговорили про це. Що власне, тоді трапилося і що зараз із службовим цим житлом? Ну, воно не є давно службовим, воно було приватизоване в 2015 році, наскільки я пригадую. Це кримінальне провадження закрите як безпідставне позаминулого року. Арешт знятий з квартири. І вона перебуває до цього часу в моїй декларації. Я її показую кожен рік. Ви не в тому числі в користуєтеся? електронній. Так, звичайно, я там проживаю. О, проживаєте. Тобто, фактично, це провадження, воно розсипалося? Воно розсипалося, воно було порушено Шокіним зі зрозумілих мотивів і за відсутності будь-яких підстав для цього. Тобто, це ж знову ж таки були певні політичні мотиви? Звичайно. Пана Шокіна. Це пов'язано з Шокіна вашою... Знаєте, пан Шокін не робив речей без певних санкцій. І, я думаю, що всім чудово про це відомо.
Це ось така конфронтація ваша із ним, вона була пов'язана виключно зі справою Діамантова прокурорів, чи ще були певні моменти, які не задовольняли, можливо, певні моменти у вашій роботі, які не задовольняли тодішнього вашого керівника? Були робочі моменти, зокрема питання щодо реформи прокуратури і деяких інших речей, включаючи санкційних осіб, санкційних списків, певної такої чи іншої поведінки щодо цих осіб. Ну і останньою краплею, я думаю, для Шокіна була саме справа Діамантових прокурорів. Результат вам відомий. От я зазначала якраз, що тоді, власне, у спілкуванні з масової інформації ви говорили, що щодо питання свого звільнення ви радилися із іноземними партнерами. З ким ви тоді радилися і чому, власне, послуговувалися от порадами певних людей? Ну, не те, що послуговувалися порадами, у мене були і залишаються добрі стосунки з багатьма міжнародними організаціями, з донорами. Ну, з різноманітними, з представницями Європейського Союзу, з Радою Європи, з USAID, з ООНівськими організаціями у сфері протидії корупції. До цього часу вона залишається. Я є членом виконкому Міжнародної асоціації прокурорів і був на той час обраний загальними зборами прокурорів світу. Залишаюсь до цього часу членом виконкому Міжнародної асоціації прокурорів і до цього часу спілкуюся з цими людьми, раджуся, але це не означає, що завжди слідую їхнім порадам. Раджуся, але приймаю рішення такі, як вважаю за потрібне. Я думаю, що це було правильне рішення, оскільки на той момент жодним чином вплинути на якісь позитивні зміни в тій прокуратурі в мене вже не було. Все, що міг, я зробив. Справа Діамантових прокурорів була направлена до суду. Це вже не залежало від того, чи перебуваю, чи не перебуваю я в прокуратурі. Шокін позбавив мене якраз в п'ятницю перед цим. В понеділок я пішов на прес-конференцію, в п'ятницю він позбавив мене можливості курувати Генеральну інспекцію. То впливати вже навіть на підтримання обвинувачення у цій справі я не міг. Відповідно, це було, я думаю, що продумане і правильне на той час рішення. Чи ви думали ви повернутися у Генеральну прокуратуру? Ви сказали, що, власне, ви тоді пройшли, і ті позитивні зміни, які залежали від вас, які ви могли зробити, позитивні кроки, ви їх зробили. Зараз ви бачите якісь кроки, які ви могли б зробити у Генеральній прокуратурі, чи не думали ви повернутися? Не бачу. Для того, щоб зробити там якісь позитивні кроки, потрібно мати вирішальний вплив на політику Генеральної прокуратури. Не маючи такого вирішального впливу, ви пам'ятаєте і те, що робив Соколідзе, і те, що робив я свого часу на посаді заступника Генерального прокурора. Заступник Генерального прокурора не має в силу закону і тих повноважень, якими він наділений в ієрархічній системі прокуратури, можливості провести незворотні зміни в цій структурі. Для того, щоб зробити незворотні зміни, потрібно мати всю повноту прийняття рішень в цій структурі. Але дивіться ж, Луценко – це людина, яка прийшла з політики. І пан Генеральний прокурор, який сказав про те, що він планує бути чистильщиком, фактично, скажімо так, системи сам себе таким оголосив, він має вплив, вочевидь? Має. Він ним послуговується? Так, як він бачить реформу прокуратури, я наскільки чув, вже було заявлено про те, що реформу прокуратури проведено, і вона приведена у відповідність до... Кожен по-своєму це оцінює. У мене інше зовсім бачення прокуратури. З моєї точки зору, прокуратура як була, так і лишається радянською, ієрархічною, з серйозними проблемами, з корупцією. Тому, мабуть, ще наша держава не готова до незворотніх змін в прокуратурі. Коли буде готова, я думаю, що її зроблять люди, які знають, як це робити. Незворотні зміни які? Ну, це довго можна розповідати, як це треба робити. Це всіх звільнити, набрати нових? Чи, наскільки радикально мають бути ці зміни? По суті, потрібні зміни формату. Незалежність прокурора, генерального прокурора на політичному рівні і прокурорів всередині системи з одного боку, а з другого боку потрібна робота з персоналом, тому що якщо зробити лише структуру, а не поміняти людей, вони не будуть працювати по-новому. Якщо поміняти людей, а залишити структуру ієрархічну і політично залежну, це теж не запрацює. Тому ці два великих фактори треба об'єднати в своїй сукупності, зробити це і запустити систему, вона запрацює так, як працює в європейських країнах. Тепер дуже коротко, власне, цим завершилася наша з вами попередня розмова. Антикорупційні органи, от ми з вами зустрілися через певний проміжок часу. Ефективні чи ні? На сьогоднішній момент це в порівнянні найбільш ефективні правоохоронні органи, які мають певний рівень незалежності,
які мають спеціалізовану антикорупційну прокуратуру з певним рівнем автономії. І я сподіваюся, що якщо конструктивна критика буде ними врахована, то в них є ще шанс продемонструвати нову якість. На сьогоднішній момент я можу сказати, що вони більш ефективні, ніж інші правоохоронні органи. Але я ще не бачу нової якості, якої дуже би хотів побачити. Будемо чекати нових результатів і нової зустрічі з вами. Поки що я дякую вам за розмову, за візит до нашої студії, пане Дякую. Віталію. Віталій Касько, заступник Генерального прокурора України у 2014-2016 роках, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить Заман у викладі Шевкетина Матулаєва. Згодом у цій студії з'явиться моя колега Христина Стець. Її першим гостем буде радник міністра внутрішніх справ України Іван Варченко. Ну я поки що прощаюся з вами до завтра і бажаю, звичайно, тільки хороших новин. До зустрічі.